бо я вважаю вас своїми поплічниками і вашим колегою два пріоритети – закон та порядок. Порядок та закон, але ще є один, який, я вважаю, нам треба ще допрацювати – це вандалізм в місті Миколаїві. Сподіваюсь на вашу допомогу у боротьбі з цим явищем в нашому місті. Я буду намагатися робити все, аби підвищувати освіту, культуру миколаївців. Ну, а ви, будь ласка, допомагайте захищати миколаївців від цього явища і упереджувати випадки. Хотів би подякувати кожному з вас особисто і разом загалом всім вам. Бо кожен з вас – це частина команди. І відповідальність бути частиною цієї команди дуже велика, бо помилки однієї людини можуть створити негативний образ взагалі в цілому всієї команди. Тому допомагайте один одному, підтримуйте і іноді просто дружньо порадьте, як вийти з важкої ситуації або як в неї не потрапити. Також хотів би подякувати вашим родинам, бо насправді лише завдяки їх старанням ви можете бути зосереджені на своїй роботі. Бажаю вам міцного здоров'я, міцних нервів, бо вони вам потрібні, ви працюєте з людьми. І, звичайно, кріпкого тилу, який забезпечує ваш спокій, а також поменше ситуації в вашому житті, якому вам довелося б ризикувати своїм життям. Дякую вам. Слава Україні!